Так, всім привіт, друзі. Хотів сьогодні раз і назавжди поставити крапку в питанні пунктів незламності, тому що два дні тому я виставив відео в Фейсбуці, де висказав своє обурення в тому питанні, що деякі депутати, деякі люди висказують свої якісь думки, свої щось вигадане з того приводу, що пункти незламності не працюють. І щоб поставити крапку, я зараз вам процитую ті тези, те, що нам пишуть хлопці, наші воїни, які боронять Україну там, в районі Бахмуту і так далі, тому і подібне. З певних причин я не буду говорити, хто це, але, ну, хоча Петро Кузик, ну, пише, виставив свій пост, ну, до чого вже дійшло, розумієте? Ну, це абсурд. В моменти, коли читаю новини про піар і боротьбу на пункт незламності, тобто пише воїн, який читає новини, які воює за Україну, і він пише, що у нас тут в тилу, то що у нас тут в Києві та в інших містах відбувається. Я просто, м'яко кажучи, дивуюся. Друзі, сьогодні пункт незламності один, це район Бахмуту. І коли депутати хочуть піаритись на біді киян, мені кажуть, немає поповнення, немає людей, тримайтесь, стійте. Звісно, пункти обігріву треба. Треба, щоб влада піклувалася про містян. Але мені здається, вибачте, але зараз вся увага має бути тут, на передовій. Він правий, ну то і так, то 100%. Тут далеко не повністю комплектовані бійці. Ми про це забуваємо тут, розумієте? Які не сплять по декілька днів. Більше того, з грязюки окопної не вилазять по декілька діб. Вони гріються від свічок, вони гріються від кострів, вони сплять в брудних окопах, де, ну, холодно. А ми тут говоримо про те, що у нас там отоплення немає. Ну, немає там періодично. Зрозуміло, що у когось є діти там і так далі, тому подібне. Але місцева влада, до речі, на пункти незламності кошти зараз знав, що держава не виділяє кошти. Держава виділяє кошти на війну, а на пункти незламності виділяє кошти місцева влада. Тому я зараз не топлю за місцеву владу. Якщо я бачу, що вона працює, то вона працює. І це вочевидь. До пункту незламності в Києві треба пройтись на 15-20 хвилин, але треба пройтись. А ви хочете, щоб пункти незламності були, ну, так, от, у дворі вашому, може на поверсі. Вибачте мене за такий сарказм. До кафе вийти, там шашлик поїсти, там і випити там горілочки, у вас є сили пройти. А десь 5 хвилин ще пройти до пункту незламності, у вас нема. Я вчора бачив, як поліція жіночку похилого віку посадила в машину, я поїхав за ними, і вони привезли їх в пункт обігріву, де вона випила чай там. На жаль, я не зняв це відео, ну я не хайпую, я не займаюся цією фігньою, тому що займаюся іншими справами. Зараз я буду начитувати, щоб ви розуміли, щоденника всілілої Інни Білецької, людина, яка була в підвалі на Чернігівщині, я буду читати її монолог, де вона пише: знаєте, як набрікають ноги в автобусі? Скільки часу ви найдовше провели в такій мандрівці? 15, 20, 30 годин. 28 днів без можливості лягти. Ось де справжні катування. Цим катуванням одночасно піддавали 366 жителів села Ягідно на Чернігівщині. І не лише цим. З приводу того, що таке немає світла, що таке немає їжі, немає води, коли люди ходили за своїми справами там, вибачте мене, пісяли, какали під себе, ну, тобто просто жах. І ми про це забуваємо з вами. Цитую далі ще цитати однієї людини, який пише звіти, там, де йдуть бої. Від імені побратимів та всіх українських військових хочу звернутися до політиків та особливо деяких народних депутатів. Нам тут на фронті дуже неприємно читати новини про дріб'язкові політичні свари щодо пунктів незламності. Владні народні депутати влаштували ціле шоу «Ревізор», ну, я розумію, про що зараз йде мова, і виставляють якісь претензії до мерів міст, піаряться на блекаутах і енергетичній кризі. Щось я не бачив багато цих ревізорів тут на фронті. Шановні, можливо, вам здається, що за війною ми забули слідкувати за новинами з дому? Вони читають наші новини і дивуються, хлопці, які боронять Україну, боронять нашу з вами землю. Я вчора їхав на автівці, я бачив, як прибирають сніг. В моєму будинку вчора обурені люди вийшли у двір, тому що у нас там прорвало труби, але ж не було світла і аварійка не могла працювати. Як тільки дали світло, аварійка працювала до ночі. Якщо місцева влада працює, вона працює. Якщо є якісь питання, то я ці питання ставлю і викладаю відео. І були такі відео з моїм обуренням, з питанням до місцевої влади. І вона реагує.
Тобто не треба зараз, ще раз підкреслюю, розхитувати стабільну ситуацію в Україні. Ми повинні бути одним цілим. І коли наші, повторюю, парні, воїни, які там боронять Україну, воюють і втрачають своїх друзів, і гинуть, читають новини, що ми тут чимось там недовольні, і тил повинен бути міцним. І ті, хто розхитує стабільну ситуацію тут в тилу, закінчуйте займатися херньою. Я вас дуже прошу. Бо пишуть же хлопці, воїни з передової, з нуля, своїм обуренням, що тут відбувається. Кому тут просто там, ну я не знаю, просто немає слів. Слава Україні!